Мої вітання усім глядачам на парламентському проєкт «У деталях». Сьогодні про надзвичайно насичений подіями день у Верховній Раді говоримо з гостями нашої студії. Це народні депутати України. Фракцію «Народний фронт» у нашій студії представляє Олег Медуниця. Пане Олеже, я вас вітаю. І фракцію «Самопоміч» у нашій студії представляє Руслан Сидорович. Пане Руслане, вітаю вас. Доброго дня. Отже, дійсно, цей день був надзвичайно насиченим. Переважна більшість рішень були все ж таки кадровими. І тут, мабуть, ключовою була відставка генерального прокурора Віктора Шокіна. Пане Олеже, давайте перше питання до вас. Наскільки це рішення для вас особисто було однозначним? Адже і за призначення Віктора Шокіна ви тоді не голосували, хоча у залі були присутні. Так точно. Ну, я думаю, що сьогоднішній день ще не закінчився, і ми, можливо, на вечірньому засіданні ще щось побачимо, що може Верховна Рада проголосувати. Але стосовно Шокіна, ну, якби у мене не було, коли я подивився на цю людину, почитав його біографію, то в мене не було жодних ілюзій стосовно того, які реформи в Генеральну прокуратуру може принести Шокін, тому я не голосував за його призначення. Але й не голосували проти? Не голосував проти. Був тоді, це усвідомлено було рішення абсолютно. Я був один з перших з нашої фракції, хто підписався проти Шокіна. Це було ще півроку тому. Потім перепідписався, коли ці підписи вкрали. От, я побачив, що реформа Генеральної прокуратури, обласних прокуратур закінчилася нічим. Крісла просто пересадили тих самих потрібних людей, які були в прокуратурах, і, зокрема, в мене, в Сумській області, там, де я обирався, залишились ті прокурори, які розглядали і засуджували майданівців, і ті, хто виступав проти режиму Януковича. Тому для мене було дуже просто голосувати за відставку Шокіна. Пане Руслане, 10 лютого 2015 року ви якраз таки проголосували проти призначення Віктора Шокіна генеральним прокурором. Тодішні перестороги для вас виправдалися? Вони виправдалися не тільки для мене, я думаю, що вони виправдалися абсолютно для всієї країни. Результати роботи пана Шокіна на посаді генерального прокурора – це не просто відсутність реформ і відсутність результатів. Це консервація такої тої радянської прокуратури в її гіршому прояві. Це втеча не тільки Клюєва, а багатьох інших, скажімо так, очільників тої корупції, яка нищила і далі продовжує нищити державу. Вчора феєричне рішення, яке стало наслідком в лапках, да, ефективної роботи прокуратури, це те, що випустили з-під варти єдиного затриманого тітушку, який отримав кількасот одиниць зброї і щось там близько 90 тисяч набоїв. Тому це дуже глибоко усвідомлене було рішення. Коли Шокін прийшов до нас на фракцію поспілкуватися перед своїм призначенням, я задав декілька питань, але одне для мене було ключове. Я задав, тому що був вже на той момент прийнятий закон, який потім був абсолютно знівельований, перероблений, про прокуратуру, який запускав, передбачав незалежні процедури добору нових людей у прокуратуру. Як ви збираєтеся виконувати цей закон? Тому що Яремою повністю була провалена реформа прокуратури. Яку відповідь тоді отримав? Ніякої відповіді не отримав. Тому я чітко розумію, що це не та людина, яка буде займатися побудовою європейської, демократичної, правоохоронної системи. Тому що, на жаль, ці органи далі продовжують бути каральними і інструментом. Пане Олеже, наскільки для фракції це рішення було простим і однозначним? Адже напередодні у ЗМІ з'являлася інформація, що нібито Народний фронт виставляє додаткові умови за позитивне голосування проти. Ні, жоден. Ми вчора, у нас була дуже довга фракція. Питання обговорення відставки Шокіна зайняло близько десь 5 хвилин. Жоден із депутатів від Народного фронту не виступив на захист Шокіна. І сьогодні майже всі присутні, здається, один тільки не проголосував, майже всі присутні в залі депутати від Народного фронту проголосували за відставку Шокіна. Пане Руслане, ваша фракція також практично одностайно проголосувала за не відставку. Не практично, а одностайно. 100%. Так. Наскільки фракція готова брати на себе відповідальність за майбутнього генерального прокурора? Чи будете ви голосувати за... Нам важко брати відповідальність за майбутнього генерального прокурора, якого подає не фракція, а Самопоміч, президент. І голосує, знову ж
таки не самопоміч. Але дивіться, сьогодні опозиційний блок прокоментував своє неголосування тим, що вони не є в коаліції, тому це абсурд. Ну, значить, ми не є в коаліції, значить, ми нашими діями будемо шкодити державі. Я вже давно багато разів говорив, що насправді опозиційний блок не є ніякою опозицією. Вони є в опозиції не до влади, вони є в опозиції до держави і до народу. Але насправді потрібно, говорячи про відставку Шокіна, потрібно говорити про комплексне бачення цього питання. От ви говорите, чи ми готові брати відповідальність за того, хто буде наступний. А я нагадаю, що ми вимагали не просто відставки Шокіна. Ми вимагали, щоб одночасно з відставкою Шокіна була запроваджена принципово інша процедура, унезалежна навіть президента, добору особи, з тим, щоб генеральний прокурор настав політично незалежною фігурою, щоб він дійсно почав займатися тими речами, тому що реформа прокуратури, як абсолютно вірно сказав мій колега, її потрібно починати знову. Вона повністю зведена в ноль. Тобто перед новим генеральним прокурором буде стояти титанічне завдання, як перезапустити цю систему. І якщо прийде Шокін 2, то це буде не настільки принципово важливо. Тому насправді лякає те питання, що про процедуру добору нової кандидатури говориться дуже мало. Різна інформація ходить в такий дуже кулуарний спосіб. І це буде насправді велика трагедія, якщо ми очільника одного з найголовніших правоохоронних органів знову добиратимемо і отримуємо четвертого генерального прокурора, який нічого не робить. Пане Олеже, останнім розпорядженням генерального прокурора було звільнення його заступника і прокурора Одещини Давіда Сакваралідзе. Як оцінюєте цей крок? Ну, звичайно, що критично. Ми вважаємо, що саме Давід Сакваралідзе намагався робити реформи, намагався розслідувати резонансні справи. І ми слідкували за його діяльністю, бачили його заяви стосовно справи діамантових прокурорів. Тому очевидно, що в останній день свого перебування на посаді, я думаю, що це ще не все, що ми знаємо про останній день. Бо я пам'ятаю, що Ярема, коли останній день перебував на посаді, він ще й призначив 180 з чимось керівників регіональних прокуратур і абсолютно одіозних осіб, які потрапили потім на ці всі прокуратури. Тому я думаю, що це гірше в Україні, коли Сакваралідзе звільнили з прокуратури. Пане Руслане, от після такого звільнення людини, яку називали одним з головних реформаторів прокуратури, чи вірите ви в те, що цей орган зміниться кардинально в найближчим часом? Цей орган може змінитися тільки в тому випадку, якщо його керівник буде справді хотіти тих реформ. Риба завжди гниє з голови. Якщо очільник відомства не бажає змін, він толерує корупцію, він сам є до неї причетний, то сподіватися на якісь зміни є абсолютно безсенсовно. В нас насправді в країні є немало досвідчених, фахових і, саме головне, порядних, чесних людей, які могли би претендувати на цю посаду. Тому ще раз говорю, це є надзвичайно принципово. Сьогодні не відбулося нічого. Відставка Шокіна на сьогоднішній день – це є просто символ, але залишився виконуючим обов'язки перший заступник, який, я нагадаю, підписав наказ, який фактично перекрутив прийнятий парламентом закон про прокуратуру, який унеможливив доступ на посади керівників регіональних прокуратур людям з поза системи. Ну, тобто принцип роботи прокуратури поки що не змінився з відставкою. Абсолютно вірно. Тому боротьба триває, і тут дуже важливо, щоб і громадянське суспільство, і експертне товариство тримало руку, як кажуть, на пульсі усіх подальших подій і добивалося зміни принципів. Тому що Конституцією визначено, що президент вносить кандидатуру до парламенту, але на рівні закону ми можемо встановити, в який саме спосіб президент добиратиме ту кандидатуру, яка, власне, вноситься на голосування парламенту. Пане Олеже, якими ви бачите принципи пошуку нової кандидатури на посаду генерального прокурора, якого, власне, ви бачите? Сьогодні під час обговорення звільнення Шокіна від нашої фракції виступав Леонід Ємець. Він чітко сказав, і я приєднуюсь до думки колеги, що справді нам треба обирати генерального прокурора на конкурсній основі. Ця людина має якусь дуже таку добру біографію, дуже добрий бекграунд своєї попередньої діяльності. Бажано, щоб вона була з правозахисних або громадських організацій, до яких більше довіри, ніж до політиків.
І було би добре, якби президент Порошенко саме дотримався такої процедури, якщо навіть вона не прописана законом, хоча би там зробив там внутрішній якийсь конкурс для себе і потім цю кандидатуру вніс би в зал Верховної Ради. Я думаю, що тоді підтримка була б беззаперечна, ну, звичайно, без депутатів від Опоблоку. А Юрій Луценко, прізвище якого називається, от на ваші власні якісь критерії не підпадає на посаду генерального прокурора? Я думаю, що ні. Я би дуже обережно ставився до того, що на посади призначають політиків. Це точно має бути не політик. Тут тільки політик потрапить на посаду генерального прокурора, ми знову отримуємо політично вмотивований орган. Юрій Віталійович, ми бачили його вже на чолі МВД, да? Там був якийсь такий період, і ми бачили, що це був період просто, чоловік прийшов і очолив міністерство. В міністерстві не було жодних змін. Тому при всій повазі до колег, це має бути не, я думаю, що треба було саме таку процедуру. Пане Руслане, а тут цікава ваша думка стосовно інформації, яка нещодавно з'явилася, що на посаду генерального прокурора нібито розглядається перший заступник міністра юстиції Наталія Севостьянова. Вона правник, як і ви. Як ви охарактеризуєте, чи ваше ставлення до такої ідеї? Я думаю, що от саме запровадження такої процедури, про яку ми говоримо, відкритий публічний конкурс, якраз би дозволило, він би дозволив відкрити абсолютно всі сторінки біографії, тому що дуже важливо, щоб людина, яка обійме посаду генерального прокурора, це була людина, яка і в процесі своєї роботи володітиме необхідною підтримкою, довірою від суспільства. Я не можу про пані Севастьянову щось сказати негативного, у мене такої інформації немає. Але на вашу думку, це має бути правник, людина з практикою? Це однозначно має бути правник. Це однозначно має бути професіонал, тобто людина, яка розбирається в праві, яка розуміє, що таке сфера кримінального права, і яка, ну, зможе поставити роботу. Але, знову ж таки, моральні якості, вони тут відіграють ані трохи не меншу роль. Ані трохи не меншу роль. Я тут, бачите, ми так от з колегою в унісон один одного підтримуємо, і дуже вірно було підмічено. Відсутність закону не є перешкодою для президента запровадити, тому що ніде не передбачено, яким чином президент добирає цього кандидата, якого вносить. Якусь тобто процедуру для наявності, себе відкрити. За наявності політичної волі запровадити такий механізм можна дуже легко, дуже швидко. І я би хотів бачити буквально завтра заяву від президента про те, що з тих представників громадських правозахисних організацій, до яких є необхідний рівень суспільної довіри, створюється така конкурсно-номінаційна комісія, куди можна буде подавати кандидатури, яка повинна зробити цей весь відсів, для того, щоб громадськість, наші громадяни бачили тих, кого пропонується, для того, щоб ми бачили, що та особа, яка туди йде, це дійсно є кращий. Кращий або краще. Тобто, тут вже гендерні уподобання, вони, звичайно, що є вторинними. І дуже важливо, щоб ми, власне, перезапустили ту реформу прокуратури, щоб прокуратура почала займатися, ну, дивіться, ну, це вже, я втомився говорити про стан розслідування злочинів на Майдані. Всі про це говорять. Нічого не відбувається. Ну, цей от момент, що я от казав, що відпустили єдиного, фактично, такого притомного живого свідка, від якого можна отримувати конкретну інформацію. Я не здивуюся, якщо ця особа завтра, післязавтра, може вже сьогодні покидає межі території України. Так, дійсно, дуже кричущі випадки. Ще одна важлива подія сталася сьогодні у парламенті. Було оголошено про відкликання підписів народних депутатів Радикальної партії під коаліційною угодою. І практично в той же час мало відбутися закрите засідання нової коаліції. Пане Олеже, чи можете ви щось розповісти про заплановану зустріч Блоку Петра Порошенка, Народного фронту та Батьківщини? І, власне, що це за додаткові умови останньої фракції, з огляду на які зірвалося це засідання? Ну, хочу сказати, що сьогодні перший день, коли справді коаліція не існує. Попри всі заяви, що її немає, лише сьогодні де юре немає коаліції, бо лише сьогодні головуючий на засіданні Верховної Ради зачитав заяви членів Радикальної партії, фракції. Відповідно. Тобто була дотримана юридична процедура. Так, дотримана процедура, і тепер у нас реально коаліції немає. І вже сьогодні в 12-й годині ми робили декілька спроб. От я сьогодні до вас йшов, і зараз почалася зустріч членів майбутньої коаліції.
до якої на даний момент зголосилися БПП, Народний фронт і Батьківщина. Ми очікуємо, що приєднаються до нас інші колеги. Народний фронт цю коаліцію бачить наступним чином. Ми хочемо, щоб була прописана коаліційна угода, ми хочемо написати політику, ради чого створюється ця коаліція, і лише потім говорити про якісь персоналі, які можуть ті чи інші напрямки в майбутньому уряді очолити. Арсеній Яценюк заявив, що він готовий піти з посади, в разі якщо буде 226 підписів мінімум, і в разі якщо буде написана притомна європейська демократична програма майбутньої коаліції. Сьогодні ми послухали наших колег з Батьківщини, які висунули умову до створення коаліції проголосувати 18 законів, які, на їхню думку, дозволять їм зайти в коаліцію. Я подивився на ці закони, прийшов до висновку, що ці закони, в більшості з них, не можна приймати, бо вони розривають, розбалансовують державний бюджет, вони в більшості своєму є популістичними, то я просто не знаю, як ми можемо, ну, ми, праволіберальна політична сила, можемо бути в коаліції з Батьківщиною, яка... Тобто ви сприймаєте це як спробу сподобатися виборцю на майбутній період? Ну, я думаю, що Батьківщина свідомо висунула такі умови, на які ми не підемо, тому що це абсолютно очевидно, для того, щоб, бо вони взяли курс на перевибори, на розпуск цієї Верховної Ради. Тому ці закони лише спроба зробити такий передвиборчий піар. Там в цих законах суто один соціалізм, там зрозуміло, економікою не пахне. Пане Руслане, фракція «Самопоміч» остаточно поза цими перемовинами, чи ви розглядаєте для себе варіанти входження також в коаліцію? Ми не бачимо зараз, станом на сьогоднішній день, можливості повертатися в коаліцію, тому що при сьогоднішній конфігурації, чесно кажучи, є дуже слаба, а відверто її немає. Надії, що ті речі, ті принципи, про які ми домовлялися півтора року назад, вони будуть витримуватися. Я приведу один приклад. Ми вимагаємо, і всі начебто з цим погоджуються, що одним із запобіжників дочасних виборів і механізмів стабілізації непростої політичної ситуації – прийняття нового закону про вибори до парламенту на пропорційній основі з відкритими списками. Це була одна з ключових умов, записаних в нашій коаліційній угоді. Це зобов'язання на себе брали практично всі члени коаліції «Європейська Україна». Цей пункт був в програмі президента, коли він йшов на вибори. І на сьогоднішній день в парламенті є зареєстрований законопроект 1068-2, який підтримується усіма, без виключення, наголошую, усіма, без виключення, експертними організаціями в Україні. Так само і закордонними експертами у сфері виборчого права підтримується та схема реформи виборчого законодавства, яка пропонується. І для мене абсолютно незрозуміло, чому наші колишні колеги по коаліції відмовляються ставити це питання на голосування. Більше того, коли ми в четвер в колі колишніх коаліціантів сиділи і обговорювали можливості виходу з політичної кризи, тому що те, що ми не в коаліції, це не означає, що ми відмовляємося спільно працювати над вирішенням тих проблем. Ми сказали чітко, що вийшовши з коаліції, ми будемо підтримувати усі законопроекти, які будуть вноситися чи то урядом, чи то президентом, чи то нашими колегами-депутатами, які потрібні будуть для України. І те, що ми голосували вже, будучи поза коаліцією, за безвізові закони, це підтверджує. Проте, коли я сказав, давайте ми ставимо вівторок, от розглядаємо питання відставки Шокіна і приймаємо в першому, хоча б бодай в першому читанні, цей законопроект і починаємо його доопрацьовувати. Тому що це було би насправді дуже, дуже потужним таким стабілізуючим елементом. При тому, що жоден з представників жодної фракції колишньої коаліції не висловився нібито проти, да, необхідності цієї реформи, але ніхто не висловив готовності за неї голосувати. І оці от такі незрозумілі маневри, вони не дають нам можливості сподіватися, що усі ті декларації, про які ми говорили, вони будуть працювати. Нагадаю, наприклад, у нас був передбачений регламент роботи коаліції.
де було записано, що усі рішення приймаються шляхом консенсусу, і, тобто перед потраплянням в зал ми всі повинні були між собою домовитися, визначитися так, коаліція цей законопроект підтримує. Натомість ми прекрасно бачили, практика це не дотримувалася абсолютно постійно. Що ми в результаті отримували? Ми отримували збурення в залі, причому дуже часто ці збурення взагалі були на рівному місці. Тобто, якщо б ми потратили чуть-чуть більше часу, інколи тиждень, інколи навіть вистачило б декілька днів для того, щоб знайти спільну політичну позицію, цих всіх речей би не відбувалося. І оце от ігнорування тих принципів, на яких ми об'єднувалися, вони не дають нам підстави вірити, що ці принципи почнуть витримуватися. Але ще раз наголошую, всі ці речі, які ми записували в старій коаліційній угоді, вони дуже довго дискутувалися, і ми абсолютно повністю переконані, що вони потрібні Україні. Всі ці речі, про які ми так багато говоримо на ефірах, в залах, на комітетах наших, які дійсно є потрібні для країни і для її громадян, це сфера економіки, це сфера правоохоронних органів, це дерегуляція, це культура, це маса напрямків, ми беззастережно будемо підтримувати. Тому що насправді задача нормальної, справжньої європейської позиції полягає не в вставлянні палки в колеса, а навпаки в стимуляції і допомозі владі приймати дійсно якісні рішення, які потрібні для людей. Ну і ще одне показове кадрове рішення цього дня – це дуже швидке, як для української політики, позбавлення депутатських мандатів Миколи Томенка і Єгора Фірсова. Пане Олеже, мова не йде про вашу фракцію, але як ви ставитеся? Лунають заяви про політичну розправу. Мені здається, чи це адекватне рішення? Просто ганьба найбільшої політичної сили в Україні, яка представлена в парламенті. Тому що рішення було антидемократичне, воно, я переконаний, незаконне, тому що в Конституції чітко написано, що має бути відповідний закон, по якому мають виводити депутата із списка. Депутати від БПП цим знехтували. Слухняна президенту, чи я тепер не знаю кому, Центральна виборча комісія, яка вже пересиділа свої повноваження, освятила через два дні ці рішення. І далі ми бачили те, що відбувалося в залі. Це неправильно, це нерозумно. І я переконаний, що наші колеги з цієї політичної сили будуть нести за це політичну відповідальність на наступних виборах. Пане Руслане, на основі яких норм прийнято таке рішення? Тому що багато хто не розуміє, це нещодавно прийнятий закон про партійну дисципліну чи норми про імперативний мандат? Це є норми про імперативний мандат. Закон про партійну дисципліну до цього абсолютно ніякого відношення немає. До речі, абсолютно некоректна насправді назва. Але дивіться, стосовно цієї ситуації, я би просив всіх дивитися в корінь, в суть речей. Знаєте, древні римляни, вони в сфері права були насправді дуже хорошими фахівцями, і фактично вся Європа зараз базується на тих засадах, які древній Рим колись заклав. І вони казали наступним чином, що порушує насправді закон не той, хто порушує букву закону, а той, хто порушує дух закону. Якщо ми говоримо про таке рішення БПП, воно протирічить, я вам скажу, навіть елементарно здоровому глузду. Політики такого рівня повинні розуміти той рівень суспільної відповідальності, який вони несуть, наслідки тих кроків для суспільства в цілому. Мова зараз не повинна йти про особисто там Фірсова і Томенка, хоч я до них обох маю багато симпатій, і вони говорили дуже багато правильних речей. Але мова йде про ті небезпечні процеси, про такий надзвичайно небезпечний прецедент, який відбувся в нас в політикумі. І якщо ми будемо рухатися далі в такому ж напрямку, то я думаю, що український народ може показати вже не жовту, а червону картку такій владі. Люди втомлені, люди частково зневірені, люди знаходяться у відчаї, тому що економічний стан країни, на жаль, є дуже сумний. І займатися такими речами, як політичною розправою, це є абсолютно не до лиця і дуже-дуже небезпечно. Це, на жаль, знову ж таки, є проявом одного з тих стандартів, знаєте, такої
політики подвійних стандартів, подвійної моралі. Знаєте, як Деголь колись сказав, друзям все, ворогам закон. От якщо ми будемо рухатися в такому способі, в такий спосіб, то ми точно нічого хорошого не отримуємо. І тут тоді я погоджуся з риторикою Народного фронту, що майбутня коаліція, майбутній уряд, якщо ми будемо по такому шляху рухатися, це є дорога в нікуди. Тому новий закон про вибори до парламенту, який оцю проблему по імперативному мандату зможе частково вирішити, запровадження реальних механізмів політичної відповідальності, це є ті речі, без яких ми просто не зможемо забезпечити, бодай, вектор розвитку країни. Тобто всі інші механізми, які ми будемо розказувати, не просто не працюватимуть. Якщо подивитися, за цю каденцію Верховна Рада насправді прийняла не один якісний закон, але вони не працювали в силу дуже багатьох причин. В тому числі і за того, що правоохоронна система, будучи політично узалежненою, займалася не переслідуванням злочинців і корупціонерів, а політичними замовленнями. На жаль, маємо завершувати. Я вам дякую за такий змістовний аналіз цього дня. Глядачам нагадую, що гостями нашої студії були народні депутати України Олег Медуниця від Народного фронту і від Самопомочі Руслан Сидорович. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.